Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Нам потрібно більше систем ППО, більше патріотів. Президент Зеленський говорив нашим американським друзям, партнерам у великому інтерв'ю, яке вийшло на CBS News, на великому американському телеканалі. Там багато було цікавих тез, деякі з них ми вже сьогодні в ефірі згадували. Зеленський наполягає на тому, що Україні потрібна допомога вже і зараз, і без американської допомоги цю війну Україні не виграти. Отже, це основна частина, власне кажучи, такої допомоги. Вона надходить саме від Сполучених Штатів. І також серед тих резонансних заяв, які пролунали в цьому інтерв'ю, впевненість президента Зеленського у тому, що Путін все-таки бажає втягнути країни НАТО у велику війну, і це в планах Путіна наступний етап такого протистояння західним світом. Тобто, якщо йому вдасться досягнути якогось проміжного успіху в Україні, то він піде далі. Можемо послухати якраз цю цитату стосовно майбутньої війни Росії проти НАТО, як її коментує глава української держави. Цій людині на прізвище Путін, йому все одно, скільки ще буде жертв, аби отримати те, що він хоче. Він не зупиниться на Україні, він не зупиниться на жертвах в Україні, він буде кидати і своїх людей на смерть, і інші держави тощо. І втягне НАТО в війну, він втягне обов'язково. І американські солдати, я точно вам кажу, що є велика загроза, що потім американські солдати будуть вимушені захищати країни НАТО. Бо Польща, Прибалти – це перші, хто під удари, хто під загрозу. І тому Конгресу треба зберегти не тільки життя українців, і зберегти і своє американське майбутнє, свої сім'ї. А для цього потрібно допомагати сьогодні Україні, тим, хто дійсно єдині, хто сьогодні воює. Україні потрібно перемагати вже і зараз, аби американські громадяни змогли зберегти свої сім'ї і не довелося американському війську воювати у Європі, захищаючи своїх партнерів по НАТО. Ось таку думку висловив впевнено президент Зеленський в цьому інтерв'ю. Чи ця думка взагалі, чи її чують у Сполучених Штатах, чи цю ідею поділяють там у, скажімо так, елітах політичних, так, у Конгресі, в Сенаті, в адміністрації президента Байдена? Про це говоримо далі із Русланом Осипенком, дипломатом і експертом-міжнародником в нашому ефірі. Пане Руслане, вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні. Героям слава, вітаю, студія. Отже, теза про те, що Путін не зупиниться і буде атакувати далі, вона не нова, але бачимо, що дуже так акцентовано і впевнено про неї говорить у цьому інтерв'ю на американську аудиторію наш президент. Отже, до кого звертається президент? Очевидно, що до американських громадян в першу чергу, але чи є певні цільові, скажімо так, групи у Сполучених Штатах, до яких треба достукатись? Я думаю, що звертається він в першу чергу до трампістів, які затягують цю допомогу. Це стратегія Трампа – відтягувати цю допомогу і використовувати її як політичний важель тиску на діючу адміністрацію Білого дому. Тому я думаю, що адресовано якраз дійсно з одного боку американського народу, щоб він здійснював тиск на всіх політиків знизу, тобто тиск ішов знизу, а з іншого боку на невелику частину трампістів, які і блокують цю допомогу.